зараз в Газі на Embassy фестивалі. Мене звати Енвер Бекіров, я кримський татарин. Останній рік я провів Збройних сил України. Зараз цим хлопчиськом, його звати Богдан. Ми приймаємо участь, представляємо українську, кримсько-татарську культуру і кухню тут, в центрі Європи. Там далі. Так, Аламаю. Вона одна із небагатьох, яка є в Вікіпедії, як знавець кримськотатарського народу.